Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. На Миколаївщині у селі Балоному під час негоди затопило житловий будинок. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці презентували виставку фото, що перемогли у конкурсі «Вікі любить пам'ятки» у 2017-2018 роках. Місцевим жителям у селі Баловному, що в Новоодеському районі, на вулиці Піщаній 1 під час негоди затопило подвір'я, будинок та побутові приміщення. Подружжя Валентина Портна та Микола Жепало причину вбачають у нерозчищеній балці, в яку мала б стікати дощова вода. Оце в кімнаті було соку води. Видите, от соку. І от це тут не вода була, а мул. Мул був, грязь. Гребли, снажали воду, потім це. Так же само і тут все. Усе мокре. Отут, що було все внизу, усе мокре. Ось, смотри, родину суху зняла, а воно тут було. Це все треба буде перестирувати. А тепер ото все, що ви бачите, висить, ото все мокре. То ж там лежало у скрині, і у гардеробах унизу, і все мокре. Підвал з консервацією також затопило. Тепер тут не працює світло, а полиці та банки побиті. Води було під потолоком. Бачите, де лампи мої? І тепер лампи вийшли з строю, не горять. Оце вам там, бачите оце? Оце я не знаю, де воно було, що воно оце тепер. Ось, ви бачите, що усе воно де. У мене тут стояли яйця, бачу, воно там валяється. Тут і побите. Подружжя мешкає на Піщаній 1 з 1960 року. Живуть за рахунок власного городу. Висаджені фруктові дерева та овочі затопило дощем. А тепер вже все? Що ж тепер вже буде, як воно в болоті? Все, я не знаю. Так же саме і картошка. Вона може погнити. Та і вон там у мене лук. Тож він одето сильної етої може погнити і негодний буде. І все. На місці працювали рятувальники. На автомобілі САРМ, залучивши мотопомпу Honda потужністю 4 кВт та продуктивністю 43 метра кубічних, рятувальники відкачали воду з приватного будинку на прилеглу територію. Також допомагали викачувати воду сусіди. 67-річний Олександр Комнатний приніс власний насос. Ми з дому принесли з сином, підключили, відкачували 4 часа. З 4 до 6, до 10 часов відкачували. Да? Так, де, Коля? 4,5 часа. 4,5 часа, так. Да. Сусіди прийшли, ну, там ще теж сусід прийшов, приніс насос. Ми там, ну, общими усиллями так справлялися. Пенсіонери говорять, причина затоплення – нерозчищена балка. Балка взагалі мала, її треба розширити бульдозером або чим, щоб балку розширити. Тому що стека ніякого немає. 10 червня на місце виїжджала земельна комісія Баловненської сільської ради. Депутат сільської ради Олександр Іванов говорить, балку розчищатимуть. За допомогою звертатимуться до району та обласної влади. Подальші дії. Облавтодор, чи хто там? Любі, ще ж цих дорожників дуже багато приймають, щоб приймали участь в нашому спасенні. Ну, розчистити оці всі прийоми, на дорогу робити, не так порівнять, а треба дорогу робити отак, щоб вода текла і з цієї сторони, і з тої сторони, щоб був ручійок, а не так, куди хоче, туди тече. Негода попсувала пенсіонерам техніку, зламався пилосос та не працює газовий котел. Звернулися до сільради. От, котел, он. Є знак, де це. То внук вчора включав, то він не працює. Я сказала сусіді, що прийшов этот газовщик, і щоб газовщик посмотрів, що там з ним. Висновки такі, що людина попала в складні обставини, наробило багато і лиха. Тут навіть не скільки матеріальне, скільки моральне. Ну, звичайно, треба працювати над водовідведенням. І треба надати допомогу людині. З того, що ми поговорили зараз з Валентиною Андріївною, ми з'ясували, що найбільшою проблемою на сьогоднішній момент є
те, що невідомо, чи працює в неї газовий котел після того, як його підтопило водою чи ні. Сьогодні я вже зв'язувалася з газовим господарством через районну раду. І нам пообіцяли, що завтра, якщо майстер буде їхати на Миколаїв, то вони заїдуть і подивляться. Якщо ні, вони скажуть, коли вони приїдуть. Тобто, ну, котел ми обстежимо газовий. Нагадаємо, затоплення сталося в суботу, 8 червня. Дощем затопило прибудинкову територію, кімнати, підвал, сараї на Піщаній 1. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. За фактом бездіяльності посадових осіб Миколаївської державної адміністрації та обласної ради, яка призвела до пограбування комунікацій та руйнування елементів будівлі кінотеатру «Іскра», у поліції відкрито кримінальне провадження. Збиті вікна, вибиті двері і дах, що протікає. Кінотеатр «Іскра», що закрили через непотрібність та нерентабельність, перетворився на руїну. На цьому місці мала би бути обласна філармонія. Але через недомовленість депутатів обласної та міської рад цього так і не сталося. 1 квітня 2018 року охоронна фірма «Оріон Юг» розірвала договір із Миколаївською філармонією на охорону будівлі кінотеатру «Іскра». Причина – борг перед фірмою в 112 тисяч гривень. Протягом року кінотеатр перетворився на руїну. Орган управління, тобто балансоутримувач, відповідає повністю за стан «Іскри». Не обласна рада в особі голови Москаленко, як кажуть деякі ЗМІ, а саме орган управління – це управління культури, Миколаївської облдержадміністрації, балансоутримувача, в якого є саме це управління, йому вірили. Ми побачили, що орган управління з цією функцією просто не впорався. 17-18 рік ми охороняємо за власні кошти, так, але в нас там тільки денна охорона, це, точніше, не охорона, а просто присутній черговий, який там знаходиться. А за відсутністю будь-яких комунікацій, ні води, ні електропостачання, ні каналізації, не опалення, то там дуже важко знаходитись цілодобово. Не могла філармонія платити, тому що бюджеті не дали ці кошти. Дали на оренду приміщення, а на охорону охороняється два приміщення – і Василевського, і «Іскра». То як зробити? Кошти йдуть, на землю йдуть кошти. А їх немає. У 2012 році з міської комунальної власності будівлю кінотеатру передали на баланс області. Там планували розмістити філармонію. Міськрада і облрада домовились про цю передачу. І був потім наказ на передачу. Це все було в жовтні місяці. Але фактично передача відбулася вже в лютому 2013 року. Протягом цього часу, на жаль, там було знято охорону. Перед тим, як підписувати акт передачі, я казав, що як я можу підписувати, якщо всього, що там написано, його нема. А то мені сказали, що ти тут ламаєшся, через тиждень обнесуть парканом це все, зайдуть будівельні машини, і воно все одно викинеться на сміття. Фактично ми прийняли стіни, які і досі намагаємося охороняти. Олександр Добровольський говорить, будівля кінотеатру у спальному районі міста не підходила під філармонію. Там не було ані сцени, ані гримерок, ані акустики. Отже, будівлю мали перероблювати повністю. Якби почалася реконструкція, то все те, що там є, воно фактично було б зруйноване. Тому що все це приміщення, яке зараз є вестибюлем, це повинна була бути опора, основа для другого поверху, який треба було добудувати. І навіть та частина, де сходи, зараз вони теж заходили б в територію будівлі. За 800 тисяч гривень було зроблено проєкт реконструкції та виготовлено кошторисну документацію. Управління культури не може, бо у нас не було фінансування на нього. Зробили управління капітального будівництва кошторисну документацію на 415 тисяч, і з того часу нічого немає.
Директор філармонії Олександр Добровольський говорив, що будівля охороняється, а вибиті двері закрили фанерою. Але, як бачимо, охорони немає, а на територію може зайти будь-хто. В травні у будівлі двічі сталися пожежі. 22 травня, і це не поодинокий випадок, за адресою курортна 1 в неексплуатованій будівлі, а це колишній кінотеатр «Іскра», виникла пожежа, яку гасили два відділення 3-ї та 2-ї державних пожежно-рятувальних частин і чергова зміна оперативно-координаційного центру. Слід зазначити, що пожежу ліквідовано на площі 30 метрів квадратних, це було сміття, і її спричинила необережне поводження з вогнем невстановленої особи. 31 травня до Заводського відділу поліції надійшло повідомлення про пожежу у приміщенні кінотеатру. Перевірка виявила, сміття підпалили діти. Розгляд повідомлення припинили. Протягом 2012-2019 років правоохоронцями зафіксовано 27 повідомлень про акти вандалізму у приміщенні кінотеатру. Крім того, на інформаційний запит телеканалу «ЮА Миколаїв» у Головному управлінні Національної поліції області повідомили, триває розслідування у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України за фактом бездіяльності посадових осіб Миколаївської обласної адміністрації та обласної ради, яка призвела до пограбування комунікацій та руйнування елементів будівлі. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко пропонує виставити напівзруйновану будівлю на аукціон або повернути до комунальної власності територіальної громади Миколаєва. Подальша доля «Іскри», вона повинна визначатися наступним. Визначає депутатський корпус і визначається, куди ми далі рушимо. Чи це будівля як соціальний заклад обласний, чи це будівля як соціальний заклад міський. Логічно, що отримують всі розрушені об'єкти з обласної власності в міську власність. Логічно, що отримувати всі зруйновані об'єкти з обласної власності у міську власність ми не можемо. Децентралізація – це дійсно передача і повноважень, але це й передача і фінансового ресурсу. Тому я вважаю, якщо, скажімо, сьогодні ми говоримо про передачу «Іскри» у міську власність, я вважаю, що її треба відремонтувати, привести її за рахунок області, хоча б в той стан, в якому вона була під час передачі її області, де планувалося розміщувати філармонію, і потім ми доробимо її за міські гроші. Кінотеатр «Іскра» у спальному районі міста перестав функціонувати ще в 2013 році. На сьогодні будівля знаходиться на балансі управління культури Миколаївської облдержадміністрації. Михайло Димитров говорить, цього тижня туди проведуть світло, всі входи перекриють та підпишуть договір із охоронною фірмою. Грошей на це управління вистачить до кінця 2019 року. Ніна Булах, Валентина Гурова, новини ЮА Миколаїв. Сьогодні у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці презентували виставку фото, що перемогли у конкурсі «Віки любить пам'ятки» у 2017-2018 роках. Миколаїв – сьома зупинка мандрівної виставки. Раніше її бачили у Києві, Старобільську, Лисичанську, Покровському, Хмельницькому та Херсоні. Голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Голденберг каже, що виставка сподобалась, але не знає, чому не представлені роботи миколаївських митців. Я вважаю, що треба приділити багато уваги на те, щоб включити і наш регіон от в цей перелік робот. Я вважаю, що ця виставка має бути в центрі уваги нашої громади, і вона заслуговує цієї уваги. На виставці представлені фото, що стали переможцями у номінаціях «Найкраще фото конкурсу» за два останні роки, а також фото, що перемогли у спецномінації «Європейська спадщина». Зараз тут представлені роботи 13 авторів, 28 світлин, як любителів, так і аматорів. Найкращі світлини, а також ті, які перемогли у спецномінації «Єврейська спадщина». Ось, тут немає Миколаївської області, можу сказати одразу, відкрити інтригу, але ми б дуже хотіли, щоб ви надихнулися ними і, можливо, в наступному році активно почали додавати, і ми також себе представимо. Ознайомитись з роботами можна до 25 червня. Вхід вільний. Ніна Булах, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв.
Розігруючий захисник Віталій Зотов та керівництво муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» домовились про нову угоду. Баскетболіст гратиме у складі «Корабелів» протягом сезону 2019-2020. У сезоні, що завершився, Віталій Зотов був гравцем стартової п'ятірки. Його середні показники за гру – 11,2 очка, 3,6 підбирань та 4,6 результативних передач. Зараз Віталій Зотов перебуває на зборах у місті Южне Одеської області, де триває підготовка студентської збірної України до Універсіади 2019, яка з 3 по 14 липня відбудеться у італійському Неаполі. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного вечора. На все добре. До зустрічі.